Ольга Кшановська, заступниця директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради, уже в нашій студії. Вітаю, пані Ольга. Добрий вечір. З її допомогою будемо з'ясовувати, що вдалося за 4 роки, впродовж яких у пілотному проєкті учні здобували знання по-новому, та що буде далі. Пані Ольгу, Інна Мудра, директорка спеціалізованої школи першого ступеня номер 30, сказала, що були певні досягнення, були і мінуси, як то буває, цитую її, в проєктах і в системі. Які результати 4-річного цього експерименту ви би відзначили, які найбільші досягнення, і все ж таки згадати, які недопрацювання, які мінуси? Звичайно, їм було важко працювати, тому що вони вперше опановували концепцію нової української школи, і все, що робиться вперше, звичайно, воно апробується, і відповідно для того вони і апробовували, щоб наступні класи вже бачили, які є, можливо, недоліки, ну і, звичайно, позитивні моменти. Зрозуміло, що позитиву більше, тому що концепція налаштована на покращення системи освіти взагалі в цілому, розпочинаючи з початкової школи, і, як планується, буде і в середній ланці, і в старшій школі. Позитивне в тому, що діти зовсім по-іншому навчалися, тобто не так, як от казала вчитель, що педагог працював біля дошки з крейдою, педагог працював разом з дітьми, тобто це був елемент освітнього процесу, так, педагог, тобто це не була людина, яка стороння стояла і просто щось навчала, вона разом з ними пізнавала оці от елементи, основи, позитив концепції нової української школи. Концепція передбачає більше на діяльність підхід, орієнтація, тобто це і компетентність підхід. Діти під час діяльнісної роботи вивчали новий матеріал, тобто це абсолютно інше бачення освіти, хочу, ніж уточнити, було. Ви кажете компетентність, от уміння, навички якась і компетентність. Поясніть, в чому різниця? Ну, дивіться, уміння – це те, що ми вміємо, знання, що знаємо, і компетентності – це те, як ми будемо використовувати вже в… Уміння, навички. Да, будемо використовувати в нашій трудовій, якби, діяльності. Тобто, діти не просто вивчають матеріал і просто його знають, а вони під час навчання у цьому діяльнісному підході, вони вже знають, як їх можна застосувати. Для чого вони це вивчають? Тому що дійсно дуже важко, потрібно змотивувати учня, для чого ці знання. Тому що вони знадобляться там, там і там. Тобто вчитель вже на це налаштовує. І діти знають, що їм потрібно знати певний матеріал для того, щоб в подальшому їм це згодиться в дорослому житті, в практичній їхній, так, якісь діяльності. Тобто так, на це налаштована концепція нової української школи. Підхід реально був нетрадиційний. Дівчата, які пілотували нову українську школу, були вражені від підходів, тому що були тематичні дні, були тематичні тижні, тобто все було підв'язано, один предмет переплітався з іншим предметом. І дійсно тут потрібно було творчого педагога, який теж поринив цю атмосферу і, ну, якби з радістю буде це виконувати, з мотивацією, з баченням кінцевого результату. І в 30-й школі дійсно всі творчі, але двоє осіб, які погодилися, або, можливо, так склалася доля, що вони мусили взяти це пілотування, і вони дійсно достойно, як на мене, пройшли цей шлях разом з учнями і дійсно з батьками. Тому що взагалі концепція нової української школи передбачає педагогіку партнерства. Тобто батьки, педагог і учень. Ми говоримо, що це краще, якісніше. Як можна оцінити якість? Це пілотні класи, які не оцінювалися в бальному, так як ми звикли. Попереднє покоління звикли 5-бальна система, теперішнє покоління знає 12-бальна система. Ці дітки не знають цього. Вони знають рівневу систему, вони знають свої досягнення, тобто на якому етапі вони знаходяться свого розвитку. Це називається за концепцією нової української школи формувальне оцінювання. Тобто вчитель в розрізі кожного учня бачить його позитивні моменти, його можливості, його ресурси. Тобто це все говориться про індивідуаль. Тут стоїть мета педагогічна. Педагога не просто навчити і поставити оцінку в тебе, наприклад, там 10, так? А пояснити, що саме учень зробив, досягнув на певний рівень, що йому не вистачає. Можливо, сьогодні в нього може бути цей рівень. Завтра педагог пояснить, що не так, учень активно підключиться в роботу, відповідно, результат, рівень може змінитися. Концепція нової української школи передбачає саме результат, тобто що дитина вміє, що дитина знає, а не
не оцінка її. Тобто оцінював педагог дитину? Так, той педагог, так, який працював з ними в пілотному класі, відповідно, за формування. Як оця 12-бальна, не 12-бальна система, перепрошую, а оцінка за рівнями, як вона буде корелюватися з системою оцінювання, ну, яка зазвичай існує? Дивіться, це є два класи, які пілотують, вони продовжують пілотування. Пілотний проєкт продовжується. Вони продовжують, так. Є всі нормативні документи, накази, про які ми теж почули в відео, про те, що вони продовжують. Ці два класи продовжують пілотувати. Але склались такі особливості, що дійсно ці учні, які були учнями, вже випускники, так, на сьогоднішній день 30-ї школи, так складалося теоретично, територіально, що ці учні вступали в першу і в другу гімназію. І даний момент залишився, бажаючи продовжити, тому що тут такий ще є момент, що, можливо, батьки не хочуть, щоб їхні учні продовжували. Але за попереднім опитуванням більшість батьків виявили бажання продовжити цей проєкт, тому що це з волі виявлення батьків, ніхто їх не змушує. Вони виявили бажання продовжити пілотування цього проєкту, відповідно, за клопотанням департаменту, які ми подавали на міністерство. Міністерство затвердило два заклади – першу і другу гімназію. Відповідно, кількість бажаючих в одну школу може бути більше. Відповідно, було створено умови конкурсу, де бажаючі учні продовжать. Вони пройдуть тестування, ну, конкурсний відбір. Відповідно, набереться клас, де будуть продовжувати діти пілотувати нову українську школу. Скільки місць буде в цих школах для цих дітей? Ну, ми приблизно попередньо передбачаємо один клас в першій гімназії сформувати і один клас в другій гімназії. Наповнюваність залишиться така, як і є, тому що ці діти працювали в проєкті, так? Тобто вони це все знають. Їм, ну, виходить, потрібно підтвердити свої досягнення, так будемо казати, на конкурсному відборі. Можливо, вони змішаються. Тобто, наприклад, якщо це був один клас, так, наприклад, 4А і 4Б, відповідно, вони можуть потім в п'ятому помінятися, ну, як би кажуть, місцями, так, то їх можуть перемішати. Чим відрізняються учні з оцих пілотних класів від тих, які навчалися не за попереднім державним стандартом? Так, тому що державний стандарт той ще в силі. Дійсно, різниця колосальна, тому що підходи до їхнього навчання були зовсім різні. І, як на мене, ці діти, які пілотували нову українську школу, вони більше такі, знаєте, як колективні, тому що там передбачається цей діяльнісний колективний підхід, і вони готові один за одного. Групова робота для них – це не новинка, для них дуже легко об'єднуватися в групи, мінятися своїми, ну, однокласниками для того, щоб спільно якісь творчі ці напрацювання, і відповідно вони вже вміють виконувати певні ролі. В групові діяльності кожен учасник групи має свою роль. Попередні державні стандарти не стільки акцентів робив на цій колективній роботі, тому що, ну, ми всі соціалізовані, так, ми мусимо вміти спілкуватися, співпрацювати один з одним. І оце саме закладено в концепцію нової української школи – партнерство на рівні учень-учень. Педагоги, які планують брати п'ятий клас, тобто педагоги першої, другої гімназії, які будуть працювати з пілотними класами вже в процесі навчання, тому що розпочалося навчання і для адміністрації, і для педагогів, тобто всі активно готуються, цей літній період, коли дітки будуть відпочивати, педагоги працюють. Будуть